В Данії – 0, у Німеччині – 1, а у Хорватії і Болгарії – по 4. Це проценти, під які дають іпотеку в Європі. В Україні ж – до 20% річних. Тому українці не поспішають одягати кредитне ярмо. В уряді вирішили ситуацію змінити і обіцяють вже з березня іпотеку під 7%. Та які умови при цьому пропонує держава? І чи не стануть дешеві позики мишоловкою? Як узяти кредит і не залишитись без житла, знає моя колега Анна Філь. Назбирати на квартиру – місія нездійсненна. А інвестувати в будівництво – завжди лотерея. Куди ділися наші гроші? І можна залишитись не просто без копійки в кишені, а ще й без даху над головою. Ми насудились так, що ми живемо на вулиці. То як купити квартиру і не втратити все? Доступна іпотека – те, на що так довго чекали українці. Та вже з 1 березня уряд обіцяє запустити пільгові кредити на житло, так звану іпотеку під 7%. Ось на яких умовах. Банк видає кредит під свої відсотки, наприклад, під 15%, але позичальник платить тільки 7%. Решту фінустанові компенсує держава. Покупець здає перший внесок – мінімум 15% від вартості квартири. Іпотека розрахована максимум на 20 років. Максимальна вартість житла – 2 мільйони гривень. Площа 50 квадратних метрів на людину або сім'ю з двох осіб. На кожну дитину можна додавати плюс 20 квадратних метрів. І одразу перший нюанс. Чи потягне пересічний українець такий кредит? Адже навіть середня однушка в Києві коштує мільйон гривень. Головне, якби, функція іпотеки, щоб житло за счет процентів, воно не сильно прибавило в ціні, поки ти погашаєш цей іпотечний кредит. Тобто реальний процент має бути 1-2%. Саме така ставка в Європі. Взяти кредит може практично будь-хто, а у нас буде чимало обмежень. Масово брати її не будуть, бо не всі зможуть виконати ті умови, які там прописані. По-перше, якщо ви заробляєте надто мало, в позиці відмовить банк. А якщо дуже багато, більше ніж 5 разів від середньостатистичної зарплати у вашому регіоні, держава не компенсуватиме відсотки. Наприклад, у Києві ті, хто заробляють більше 85 тисяч гривень, таку іпотеку взяти не зможуть. Та навіть якщо ви не розкошуєте, треба довести, що житло вам справді потрібне. Тобто надати довідку про те, що живете в гуртожитку чи є переселенцем або перебуваєте в квартирній черзі. Пільгову іпотеку обіцяють і молодим сім'ям, а також бюджетникам, науковцям, педагогам, медикам. Є ще одна умова. Іпотечне житло має бути не старшим від 3 років. А саме пік житла – це коли квартира в даному будинку – 3 роки. І ця квартира відсотків на 20, 30, 50 може бути дорожче, ніж така сама в будинку, який там 90 року побудований. З іншого боку, в програмі прописали можливість взяти кредит на будівництво приватної садиби або оформити іпотеку в ще недобудованому об'єкті. Але тут свої ризики. Анна і Олексій чекають на квартиру вже 4 роки. У 2016-му віддали гроші забудовнику, репутацію ретельно перевіряли. Поселитись мали наприкінці 17-го, але не склалося. То у них робочі в Польщу уїхали, то у них карантин, то у них коронавірус, то у них денег нет. В нову квартиру мали переїхати батьки Анни. Вони живуть у Світлодарську на самісінькій лінії фронту. У будинку із заклеєними скотчем вікнами, аби шибки не повилітали від регулярних вибухів. Ось це місце, куди прилетіло, прилетів снаряд. Усі 4 роки на валізах чекають на переїзд, та поки немає куди. Як з'ясувалося, забудовник прописав в договорі, що термін здачі квартири аж ніяк не остаточний, а орієнтовний. Є рішення Верховного суду, яке на підставі того, що це орієнтовний строк, говорить, ну, якби орієнтовний, це значить немає зобов'язань. Тепер подружжя і без грошей, і без житла. А майбутнім інвесторам радять перевіряти забудовника й обов'язково. Уважно вичитувати договори, перевіряти з фаховими юристами, адвокатами. Потрапити на довгобуд – не єдиний ризик при покупці житла. Найприкріший підводний камінь, ба навіть ціла скеля – в державній скарбниці. Там будь-якої миті можуть скінчитися кошти на компенсації відсотків банкам. В наступному році грошей в казні не буде, да? Депутати не внесуть відповідну статтю розходу в бюджет, і Міністерство фінансів не буде фінансувати компенсацію по іпотечним кредитам. Іншими словами, ви залишитеся сам на сам з драконівськими відсотками від банка. І якщо не зможете платити, одного дня вас можуть просто виставити на вулицю.
так, як це трапилося з харків'янами Віталієм та Анастасією. Подружжя взяло іпотеку на житло 12 років тому. Тепер на свій уже колишній будинок можуть дивитися лише через паркан. Во дворі у нас все, там і дітський квадроцикл, велосипеди, як би санки, ну, тобто все є, у нас там участок, бесідка. Кредит на оселю брали в доларах. Коли курс злетів, виплачувати більше не змогли. Банк подав до суду і виграв. Будинок продали на аукціоні за ціною навіть меншою за ринкову. І подружжя залишилося ще й винним банку. Без дому і повинні, да. І плюс ще мої поручителі теж повинні. От как бы у меня там один из поручителей мой отец, как бы 70 лет, от у него под арестом квартира. Як потім з'ясувалося, оцінили і продали оселю з молотка незаконно. Та новій власниці було байдуже. Житло прийшла відвоювати разом із сімома молодиками. Анастасія саме була вдома, сама з шестимісячним сином. Вони почали пытаться ломати двір, вибивати. У них це не вийшло. Вони з криками, во-первых, з криками відкривай. Ну, с матами и со всем, которые я говорить не буду. Открывай, или мы тебя вперед ногами отсюда вынесем. Выбить дверь у них не получилось, и они разбили окно в кухне. Того ж дня родині довелося тікати з власної оселі. Я взяла ребенка, как бы, да, оделась там какие-то вот схватила вещи, то, что просто под руку, как бы, какие-то детские, там, памперсы, детскую смесь. Все, что нажито за 12 лет. Мебель, техника, вещи, как бы, детские вещи, все просто осталось. Ще один ризик. Банк може збанкрутувати. Тоді всі його кредити виставляють на торги. Їх може купити будь-яка фірма. Далі з допомогою так званих чорних нотаріусів перереєструвати житло на сторонніх людей. Проводять перереєстрацію не один раз, два-три рази перепродають. Вибиті двері, розпилені замки, речі викинуті з балкона. Усі ці жахи вже знайомі тим, хто мав справу з колекторами. Саме тому в кредитних питаннях треба бути дуже обережним. Навіть якщо держава – посередник між вами і банком. Треба брати своїх ріелторів, хороших, да, скажем так, щоб ми не повністю перевіряли. Квартира это нету на неї там судебних там каких-то запретів. А фінансисти застерігають, якщо іпотека під низький відсоток, немає гарантії, що платити не доведеться більше. Анна Філь, Світлана Шекера, подробиці тижня, телеканал Інтер.